В офіс компанії Facebook у Каліфорнії надіслали посилку з речовиною, схожою на зарин – смертельну отруту, яку застосував режим Асада проти мирного населення в Сирії. За словами речника Facebook Ентоні Харрісона, компанія вже провела евакуацію персоналу, розміщеного у 4 будівлях. Втім, чи справді у посилці міститься зарин, ще мають підтвердити експерти. У 2 співробітників Facebook, які контактували з посилкою, поки що не виявили, однак, дії зарину. Справу розслідує ФБР.